Вітаю! Час новин на UA Житомир. Студія Анастасія Гребінь. У випуску на вас чекає наступне. Виконуючого обов'язки керівника Сергія Музиченка облили зеленкою. У Житомирі стартувала благодійна акція «Подаруй мрію родині». Верховна Рада затвердила указ президента Петра Порошенка про введення воєнного стану. За відповідний законопроект проголосували 276 депутатів. Ми дізналися, як голосували народні депутати-мажоритарники Житомирщини. Із 6 депутатів «за» проголосувало 4. Це 2 представники блоку Петра Порошенка, позафракційний Борислав Розенблат та Павло Дзюблик з Народного фронту. Утримався позафракційний Володимир Литвин, а відсутній був Віктор Развадовський від партії «Відродження». Ми зв'язалися з позафракційним Володимиром Литвином. На голосуванні чоловік утримався, але розповісти про своє рішення відмовився. А Віктор Розвадовський, який був відсутній на засіданні Верховної Ради, причини відсутності пояснити відмовився. Я за введення стану не менше 60 діб, повторюю, і до повного завершення звільнення нашої території землі від загарбників. Ти знаєте, це називається «там зробили, тут нічого не зробили». Завтра буде... В іншій області будемо знову вводити. І так ми будемо що, гратися політично? Вести воєнний стан мають 28 листопада з 9 години ранку. Як вплине відповідне рішення навіть на тих громадян, хто проживає не лише у 10 областях, де його ввели, нам розповів Тарас Пастух, член Комітету з національної безпеки та оборони. За 30 днів привести країну там до бойової готовності, задіяти мобілізаційні резерви – це фактично неможливо. Це є можливість перевірити, перше, органам влади свою готовність, тому що дуже багато, власне, залежить від управління, як країна здатна захищатися, чи є кому управляти цими всіма процесами. І другий момент – це дасть можливість також військовим відпрацювати, тому що протягом місяця, я так розумію, зараз буде створений певний ситуаційний центр в Міністерстві оборони, який повинен об'єднати всі роди види військ і всі напрямки там, Служби безпеки, Національну гвардію, поліцію, звести в один координаційний центр. Це фактично аналогія того, щоб могло бути створено як ставка Верховного Головнокомандувача під час введення воєнного стану. Точно, напевно, будуть скасовані вибори до об'єднаних територіальних громад. І наступне – це ЦВК повинна, напевно, прийняти рішення остаточно, що робити по інших об'єднаних територіальних громадах, оскільки воєнний стан запроваджений і Конституція не розділяє поняття, чи це на окремих територіях, чи це на, в цілому на українців, раніше не Конституція, а закон. Наступне – це те, що відчується 10 областей. Відповідно до закону заборонено проведення масових акцій, різних мітингів, зібрань і таке інше. Тому, скоріш за все, що зараз місцеві адміністрації на виконання норми закону видадуть свої розпорядження, де вони повинні роз'яснити мешканцям цих областей, які обмеження будуть вже введені і кого вони будуть, власне, стосуватися. Воєнний стан дає можливість застосовувати зброю, те, що відбувається зараз на Сході, і фактично це застосування зброї буде відповідати закону. Вимагаючи виділення земельних ділянок, учасники АТО та активісти побували в приміщенні Головного управління Держгеокадастру в області. За словами виконуючого обов'язків керівника Сергія Музиченка, вони облили його зеленкою. Житомирянин Андрій Поліщук був свідком цих подій і розповідає, що ніхто нікого зеленкою не обливав. Це відео він опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Що ви написали цю заяву, що ви хочете поновитися, що на вас хтось давить, тисне? Ту землю, которую не морозили ему два года выдать, они отдали двум женщинам, вообще своим сотрудникам. Дайте дорогу людям. Дайте людям поработать. Да. Нам надо, чтобы жили заяву и люди и получали то, что им положено по Конституции Украины. Воюни. Воюни красоти. Ты сам по-хорошему, либо будешь каждый день уже действовать. Подходит тебе такое? Вот нравится так? Очень нравится. Очень нравится. Уйди в эту отставку и дай место другим работать. Минулий раз ми були в нього, і було керівництво з Києва, і вони сказали, що його знімуть, бо є маса неналежної роботи його.
атошники не отримують належну землю, декілька років чекають цю землю. Є інформація від житомирян, що земля роздається кластерами, тобто отримують люди, які там бомжі, там наркомани, алкоголіки, отримують землю і одразу пишуть відмову. І ця земля кластерами продається. Є така інформація у нас. Сьогодні ми завітали до нього вдруге, бо є наказ з Києва про його звільнення. На що він сказав, я вам зроблю, і сам себе облив зеленкою. І зараз йдуть провокації, що нібито ми зробили це, але ніде це не зафіксовано, свідків немає, він сам себе облив, щоб триматись за крісло і знову робити такі провокації. Прийшли, вимагали від мене написання заяви на звільнення, облили мене цинкою, все залили приміщення, від мене вимагали заяву про звільнення. Незважаючи на те, що я в п'ятницю написав заяву про зняття з мене виконання обов'язків, де вже кадастр прийняв наказ про зняття з мене обов'язків, прийшли активісти, вимагали ще й заяву на звільнення. Визвали оперативну групу, яка оформила ці хуліганські дії. Я конкретних звинувачень на свій бік не почув, одні гасла. До поліції надійшло повідомлення про те, що поблизу приміщення, також у самому приміщенні установи, вчиняються протиправні дії. До приміщення зайшли люди, налаштовані войовничо, і під час з'ясування стосунків було облито зеленкою керівника установи. На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського відділу поліції. На даний час за цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 296, це хуліганство, Кримінального кодексу України. Тривають необхідні заходи для встановлення осіб причетних до цього інциденту і безпосередньо вчинення кримінального діяння. За словами виконуючого обов'язки керівника Держгеокадастру в області, його заява на звільнення, написана під тиском активістів, знаходиться на розгляді у Держгеокадастрі України. Володимир Шолдрук, Сергій Кабелянський, новини ЮГА Житомир. У Житомирі на перехресті вулиць Грушевського та Князів Острозьких правоохоронці затримали невідомих людей. Керівник прес-служби Нацполіції області Алла Ващенко інформацію про затримання підтвердила. Інформація на даний час лише попередня. Розшуківці кримінальної поліції спільно з спецпідрозділом КОРД затримали групу осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні квартирної крадіжки з оселі житомирян. На даний час слідчі дії ще продовжуються. Є підстави стверджувати про причетність затриманих до кількох крадіжок. Тобто, ймовірно, що йдеться про групу, яка займала на постійній основі вчиненням крадіжок з осель громадян. Чи є можливість підтримати грошима батьків з недоношеними дітьми в обласному бюджеті? Ми дізнавалися у Юрія Вайсберга, головного лікаря перинатального центру. Адже для виходжування малечі батьки щомісячно віддають по 100 тисяч гривень. Розуміють наші проблеми. Проблема виходжування недоношених дітей – це проблема дуже важлива, тому що з кожним роком ця група дітей збільшується, і тільки через реанімацію новонароджених за рік у нас проходить більше сотні таких дітей, які мають, скажімо, право на життя тільки в тому випадку, коли будуть забезпечені високовартісним лікуванням. І на протязі вже багатьох років частка витрат на медикаменти збільшується, тому що збільшуються ціни на медикаменти. 29 серпня я народила хлопчика вагою 930 грамів. За перші три дні лікування у нас пішло 18 тисяч гривень. За кожен день у реанімації нам довелося купувати препарати на стимуляцію дихання і антибіотики. Коли тисячу, коли півтори – це приблизно 75 тисяч гривень. Вже тут у відділенні постінтенсивного догляду витрати зменшились, але все одно на сьогодні вже ми витратили близько 105 тисяч.
Около 105 тисяч. Додому вона ще не йде, тому що стан її здоров'я ще не дозволяє. Дитина ще сама не їсть, дитина ще так відносно погано дихає, і дитина ще є проблеми. Діло в тому, що якщо в дитини багато кілограма, то і в дитини є проблеми. Ці проблеми починаються ще з відділення реанімації. У 2018 році з 9 місяців загальна кількість дітей, які пройшли через наше відділення, це 177 дітей. У 2017 році за рік у нас пройшло 220 дітей, у 2016 – 290 дітей. Для того, щоб наші два відділення функціонували так більш-менш стабільно, ми прорахували тільки ті препарати, які нам необхідні. Сюди відносяться шприци, сюди відносяться системи для забезпечення інфузійної терапії, сюди відносяться інфузійні розчини. Ми сюди не заклали Коросурф, який бюджет нам дає, препарат Піона. Це препарат для того, щоб дитина могла дихати. Ці препарати в нас є. В цьому році на наше прохання, після підсумку перерахування, перерозподілу коштів, нам було виділено 1 мільйон коштів, які ми спрямували більшу частину, звичайно, от на цілі відділення реанімації недоношених, відділення постінтенсивного уходжування недоношених та дорослої реанімації. Звичайно, хотілося б грошей більше, тому що їх потреба більше. Ми обрахували, що тільки на реанімацію дитячу новонароджених та відділення інтенсивної терапії при тій кількості дітей, якщо ці суми будуть лягати тільки на плечі обласного бюджету, не зачіпаючи гаманців батьків, це треба десь біля 10 мільйонів гривень. Підрахунки провели, ми папери відправили на управління охорони здоров'я області. Надіємося на сесії, які будуть відбуватися протягом року. Така практика, вона є, була і, я думаю, залишиться. Нам будуть додатково виділятися кошти для спасіння таких маленьких наших пацієнтів. Чи будуть виділятися гроші з обласного бюджету для виходжування недоношених дітей, щоб батьки не сплачували їх самостійно? Про це наші кореспонденти дізнаватимуться від керівника управління охорони здоров'я області Миколи Суслика 28 листопада. У Житомирі стартувала благодійна акція «Подаруй мрію родині». Про це нам розповіла організаторка акції Олеся Морозова. За словами жінки, основною метою є допомогти родинам, які опинилися за межею бідності. Реалізовувати акцію будуть впродовж 3 місяців на території Житомирщини. Лесю, а що тобі подарували? Лайк. Що ти робила? Малювала. Малювала? А що ти малювала? Покарки, лайку, калявку. Тільки до подарунки. У нас 9 дітей. Це нас запросили в фонд, щоб отримати. Діти малювали малюнки, їхні мрії. І деякі з тих мрій збулися, і дітям подарували на Різдво. Ось дитині ляльку, коляску лялькіну, шафу шухлядами дитина хотіла дуже на Різдво. І вона отримала ці подарунки зараз. Ви навіть не думали, що в наш час можна такі подарунки отримати. Ми дуже вдячні. Допомогу також отримав багатодітний батько Володимир Грибан. Нам потрібна була кроватка і коляска. І нам благодійники саме запропонували кроватку, ось вона стоїть, колясочка, і гостинчики, там, конфети. Коли багато дітей, звичайно, важко, коли нема стабільності, нема нестабільної роботи, нема доходи наші мінімальні, зарплати мінімальні, дуже тяжко. Такі акції допомагають людям пережити тяжкі часи, коли в них настає якась потреба в чомусь. На сьогоднішній день стартує цей проект для користенського батька Одинака, який виховує хлопчика 8 місяців сам.
сам, а дружина, на жаль, у нього померла. Він сам круглий сирота і в глибокому селі під Коростенням проживає. Друга родина – це з Пулина наш волонтер знаменитий Грибан, який багатодітний батько, тільки родилася шоста дитинка. Ми також йому, він був в пліну, і ми, як благодійники, вирішили йому також допомогти. Третя родина – це багатодітна родина з Новоград-Волинська, яка виховує 11 дітей. Якщо ми хочемо, щоб цільова аудиторія і наша допомога попадала по призначенню, ми робимо акти обстеження житла. І коли ми приїжджаємо в ці родини, ми бачимо, що вони мають потребу. Протягом 3 місяців організатори хочуть допомогти 50 родинам з області. Сергій Косюченко, Ігор Грач, новини ЮА Житомир. Це все на цю годину. Слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля». Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Фейсбук та офіційному сайті. Побачимось, а далі деталі про погоду. За інформацією синоптиків, завтра, 28 листопада, у Житомирі та області передбачається хмарна погода. Температура повітря в області вночі становитиме мінус 6, вдень – мінус 4 градусів. У Житомирі температура повітря вночі становитиме мінус 10 градусів, вдень – максимум мінус 4.